Шановні друзі, ви дивитесь програму «Харків онлайн день» і в нашій студії я вітаю нових гостей. Віце-президент Харківської міської громадської організації інвалідів «Краєвіта» Олена Шингарьова, виконавчий директор телекомпанії «Коліс ТІВІ» Тетяна Цвілая і керівник проєкту «Почуй мене», що розпочатий в організацією «Краєвіта» Уляна Франковська. Доброго дня, шановні пані. Я радий вітати вас у програмі «Харків онлайн день». Глядачам я хочу нагадати, що 25 вересня у неділю відзначався Міжнародний день нечуючих людей. Цього року багато заходів в нашому місті, вони якимсь чином торкалися цього дня. І я хочу нагадати, до речі, що у програмі «Харків онлайн день» у п'ятницю були представники УТОГ, Українського товариства глухих, і ми говорили про те, що цього року вони розпочали дуже цікавий проєкт. Вони брали участь у Слобожанському ярмарку, у великому Слобожанському ярмарку, який проходив вихідними днями у Харкові біля Радміра Експохолу. І там були виставлені палатки, там були виставлені в цих палатках роботи, продукція Українського товариства глухих. Це було вперше. І це дійсно ми оцінюємо як реальний прорив. Є ще одна, ще один проєкт, який розпочатий саме в Харківській міській громадській організації інвалідів «Краєвіта». Я нагадую, він називається «Почуй мене». І сьогодні про цей проєкт ми будемо говорити. І перше моє запитання до пані Олени Шингарьової, віце-президента організації «Краєвіта». Пані Олено, цей рік дійсно якось відрізняється від попередніх років, бо я бачу, що якось і громадськість, і влада, вони повернулися нарешті обличчям. І, безумовно, мені здається, що цього не так вже багато і недостатньо. Действительно, этот год для нас необычный, потому что в этом году мы приступили к реализации абсолютно нового для нас проекта, проект «Услышь меня». И на прошлой неделе, которая была посвящена, была международной неделе неслышащих людей, мы в малом зале горосполкома уже подводили некоторые итоги этого для нас нового инновационного проекта. В чем он заключается? Его основная цель – это популяризация жестового языка. Почему мы посчитали, что это необходимо? Вообще, общественная организация инвалидов занимается в основном защитой прав людей, которые передвигаются на инвалидных креслах. Но вот уже много лет на все наши мероприятия мы приглашаем людей с проблемами слуха. Мы подружились, и мы почувствовали ответственность за этих людей. Вообще, в городе Харькове проживает около 3000 людей, которые имеют проблемы со слухом. Это полноценная и очень активная часть нашего социума. Но они имеют большие проблемы в процессе получения адаптации, образования, в профессии и просто в реализации жизни. Мы говорили про це у п'ятницю на ефірі програми «Харків онлайн день», що дійсно ці люди, вони майже всі можуть бути номінантами обласної премії подолання. Кожен з них, він щось, не щось, а дуже багато чого долає у своєму житті, розпочинаючи з дитинства, адже ці люди, вони здебільш саме з маличку, з народження мають такі проблеми. Да, ну чому существует проблема в социуме, бар'єр, который есть, это незнание жестового языка. И мы эту проблему вот решили восполнить с помощью нашего проекта «Услышь меня». Дійсно, найбільш болючіші сфери, де незнання сурдомови заважають людям, нечуючим людям, ну, якось захищати свої інтереси. Назвіть, будь ласка, де це відбувається? На самом деле, неслышащие люди, они активны абсолютно во всех областях жизнедеятельности. Но, как я уже сказала, на 3000 неслышащих людей в городе Харькове работают всего 8 профессиональных переводчиков жестового языка. То есть мы можем себе представить, какая колоссальная нагрузка ложится на плечи этих переводчиков, и они просто не в состоянии сопровождать неслышащих
наших людей во всех учреждениях. Административные учреждения, медицинские, суды, соцзащита. Угу. Это все те учреждения, при посещении которых неслышащим людям необходимо сопровождение сурдопереводчика. И мы решили пойти по пути обучения жестовому языку специалистов различных учреждений. Вот в этом году мы обучили 3 группы, в которые входили государственные служащие разных структур. Первая группа — это работники центров административных услуг, работники судебной системы. И третья группа — это работники центров занятости. А какая кількість групп была? От 12-15 человек. В каждой группе. Так замало. На самом деле для полноценной работы группы это достаточно, потому что это и практические занятия, это и теоретические знания, плюс каждый получал домашнее задание. И мы когда приступали, мы очень волновались, как люди будут относиться к процессу обучения. Не будут ли относиться к этому формально? И были очень рады, когда люди почувствовали заинтересованность, включились в процесс изучения. Угу. И уже вот на нашей презентации, которая состоялась в малом зале, девочки, работники Центра административных услуг, они уже демонстрировали свои знания. И это было просто трогательно, на самом деле. Ну и с наступным запитанием я хочу звернутися до пани Уляни Франковської. Бо ви саме керівник проєкту «Почуй мене», і безпосередньо ви, мабуть, і несли на собі навантаження, коли навчали ці групи? Так, я була викладачем в кожній цих груп, і є. Да? Угу. І 4 жовтня буде залік першої групи адміністраторів центрів державних послуг. Угу. Пані Уляно, наскільки складно освоювати сурдомову? Мову жестів. Жестовий язик осваивать несложно. Слов намного меньше, чем словарный запас, то есть жестов меньше. То есть, чтобы достаточно изучить 600-700 жестов, чтобы на бытовом уровне можно было общаться с глухим. Этого достаточно. Ну, конечно же, профессионально, ну, точно неизвестно количество жестов, но приблизительно 3000 жестов, да, существует в жестовом языке. Ну, там варьируется количество. Поэтому мы на наших курсах даем начальный уровень, то есть обучение, и вот общее количество жестовых единиц у нас приблизительно 700-800 жестов. И этого достаточно, чтобы ну, на начальном уровне могли глухих понять, и сами глухие могли обратиться и понять, кто, с кем они общаются. Но все ж таки, протягом какого часу відбувалося навчання? Наши курсы рассчитаны на 3 месяца, то есть мы первую группу приступили к занятиям 5 июля, и вот 4 июля они заканчивают. 4 жовтня? Да, 4 октября выпускается первая группа. То есть каждая группа проходит процесс обучения в течение 3 месяцев. Есть еще один проект, про который мы сегодня не можем не рассказать, не расповести. Недарма, шановні друзі, у студії програми «Харків онлайн день» присутня виконавчий директор телекомпанії «Коліс ТІВІ» Тетяна Цвілая. Ну, глядачі з стажем, глядачі каналу ОТБ з стажем пам'ятають, безумовно, Тетяну, як працівника каналу ОТБ, інформбюро? Так, я інформбюро вела, я вела новини. Доброго дня всім. Я хочу привітати. По-перше, я хочу подякувати Олені Шенгарьовій за ініціативу, з Уляні Франковській, за те, що вони, насамперед вони, соціально активні і допомагають людям, які не чують, допомагають соціалізуватися. Я дуже довольна, да? Мені дуже подобається те, що ми беремо участь у цьому проєкті. Як це розпочиналося? Почуй мене. Минулого року ми зробили фільм, презентували його у міськраді і познайомилися, ближче познайомилися з Оленою. І тоді вона запропонувала нам взяти участь у виготовленні відеокурсу. Частину відео виготовляла наша компанія.
Ну, я хочу сказати, що більшість наших працівників, які стикалися цим матеріалом, вони вже говорять мовою жестів. Трішечки. Трішечки, але вони можуть подякувати, вони можуть якісь привітати один одного, вони можуть сказати, що весь світ кохають. Угу. Якісь такі речі, які, ну, ми тепер як італійці, ми розмовляємо мовою жестів, насправді. І я хочу подякувати усім, хто взяв цьому участь, і мені дуже приємно було бачити дівчат, які з ЦНАПу, які співали пісню мовою жестів, які задоволені, вони, це для них, на початку, можливо, це була якась гра, якесь таке навантаження до роботи. Сьогодні, якщо я не помиляюся, сьогодні для них це вже, ну, це як знання іноземної мови, коли ти приїздиш за кордон, і ти розумієш, що, про що до тебе говорять. Коли вони звертаються, і самі люди, в міськраді звучала фраза про те, що самі нечуючі вже дали зворотній зв'язок і сказали, що вони приходили в якісь установи і зверталися не написанням на аркушику, а вони зверталися жестами, а їм відповідали. Це просто магія якась. Тобто процес все ж таки зрушив з місця. Так, так. Процес зрушив з місця. Насамперед, я думаю, що наші харків'яни дуже талановиті. І якщо прийти на концерт, коли, який відбувається у будинку культури нечуючих, там, ну, це справжня магія. Я просто, я буду колись повторювати. Я був на такому концерті, так. І лише, мабуть, треба нагадати, де розташований Палац культури нечуючих. Це вулиця Сухумська. Сухумська, 5. Сухумська, 5. Шановні друзі, це одна трамвайна зупинка від перехрестя вулиці Клочківської і Клочківського узвозу, колишнього узвозу пасіонарії. Тобто, всього-навсього одна трамвайна зупинка у напрямку Олексіївки, і там пройти буквально 100 метрів. Так. Ці люди дійсно, вони потребують до себе підвищеної уваги, бо на сьогоднішній день, мені здається, суспільство, ну я не хочу такими гучними фразами висловлюватися, але все ж таки заборгувало у сенсі приділення уваги до цих людей. І дуже втішно, шановні друзі, що телекомпанія «Коліс ТІВІ» розпочинає власний новий проєкт «Новини для нечуючих людей». І уявіть собі, основний диктор, який веде ці новини, це саме сурдоперекладач. А у маленькому віконці, яке розташовано у куті екрану... Трошки виправити. В основному екрані знаходиться не сурдоперекладач. Сурдоперекладачі заговорили голосом. Так. У кадрі нечуючі або погано чуючі люди, які розповідають з розумінням питання, розповідають про те, що в них сталося, коли в них це сталося. Вони розповідають про свої події з захопленням. А в маленькому квадратику, як завжди, сурдоперекладач. Але в цей раз він говорить не мовою жестів, а голосом. А ми можемо зараз подивитися невеликий ролик. Я думаю, що вам буде всім цікаво. Будь ласка, дивимось. Здравствуйте, с вами в студии Ирина Пресекина. В этом году Международная неделя глухих отмечается во всем мире с 19 по 25 сентября под лозунгом «С жестовым языком мы равноправны». Следует напомнить, что Международный день глухих начал отмечаться во всем мире с 1951 года в честь создания Всемирной Федерации Глухих. Мы
продовжуємо бесіду у студії. Будь ласка. Я хотіла сказати буквально одна ремарка. Ми буквально можна вчора... Можна три, можна 10. Буквально вчора ми завершили роботу над... Ми записали жестову мову, ми ще не дописали переклад голосом. Я хочу подякувати нашому талановитому, усесвітньо відомому композитору Геннадію Фоміну за те, що він написав авторську музику до цього, до заставки, угу, до цієї програми. І Геннадій Фомін. Він написав авторську музику до цієї програми, і ми будемо створювати окремий канал в YouTube і просувати це. Канал адресований для нечуючих людей. Так. Ні. А що? Ні. Це буде канал для світової спільноти, соціально активної, яка розуміє кілька мов. Наприклад, російську, українську мову, жестів і англійську. Так. Ну, тобто, тут будуть матеріали і голосом, усі матеріали, які записані жестовою мовою, всі будуть говоритися голосом. Для того, щоб одну і ту саму тему люди могли обговорювати, і ті, хто чують, і ті, хто не чують, щоб вони могли обговорювати цю тему. Дійсно, це дуже, дуже цікаво, бо... Я хочу запропонувати, Андрію, я думаю, ви передасте мою пропозицію і надати ефір цій програмі на телеканалі ОТБ. Я думаю, ну, це буде добра ініціатива. Добра ініціатива, і дійсно, ми намагаємося дійсно якомога більше робити для того, щоб максимізувати соціалізацію людей. Адже дійсно... Доводиться визнавати, що на сьогоднішній день люди з особливі люди з особливостями, вони здебільш живуть якимись кастами закритими. І інколи їм дуже, дуже складно соціалізуватися. І мені здається, що на сьогоднішній день покликання нашого суспільства, адже ми дійсно хочемо жити у новому суспільстві і прагнемо, куди ми прагнемо. Можна я скажу? Так. Якщо чесно, я думаю, Андрію, що це нам треба, тим, хто чує, ті, хто... Немає проблем. Немає якихось проблем, на нашу думку. Насправді, люди, які погано чують, вони щасливі люди, в них є інтереси, вони не думають, а чи чують вони добре. Я думаю, це нам потрібно соціалізуватися і якось поглиблюватися в їхні інтереси. Ну, на самом деле, изучение жестового языка – это тот процесс, который сближает людей, да, и людей с проблемами слуха, и расширяет возможности тех людей, которые проблемы со слухом не имеют. Да, они дают возможность соприкоснуться с миром неслышащих. И вот меня очень радует то, что наш проект начинает жить самостоятельной жизнью, что к процессу изучения жестового языка начинают возникать интересы. К нам обращаются, например, работники банков, представители отельного бизнеса и задают вопросы, можно ли создать специальные группы для изучения жестового языка вот с учетом работников всех этих структур. А до речи, это было мое наступное запитание. Вот 4 жовтня будет залік, так бы мовити, так? Да. А там три групи, а кількість людей у групі яка? Ульян, сколько у нас? В этой группе 12 человек. 12 человек. Так, группе администрации центра ГУСУСУ. Ну, на сьогоднішній день, мені здається, кількість потреб значно більша, ніж 36 тих випускників, які зараз 4 жовтня закінчать освіту. Як ви плануєте надалі набори? Пані Уляно. А можна я отвечу? Да, будь ласка. Вот чем больше информации о наших курсах, тем больше к нам поступает звонков, да, от представителей самых разных структур. Ну, безумовно. Вот после нашей презентации... Вы сказали, отельный, банковский сектор. Да, после презентации в Малом зале к нам позвонили из Пенсионного фонда Ленинского района и сказали о том, что вот есть такая необходимость. Директор увидела этот репортаж и поняла, что необходимо, чтобы ее сотрудники также знали жестовый язык. Да, и вот сегодня мы были в банке и узнали, что Ощадбанк, что у них также происходит обучение жестовому языку. То есть это такой процесс, который набирает обороты. И я уверена, что в следующем году мы будем продолжать наш проект. И, в общем, мы объявляем набор в группы. Пожалуйста, телезрители, звоніть. А я хочу додати, що депутати міськради міста Слов'янськ зверталися до нас і поки що просто цікавилися, а як би можна було б обмінятися досвідом щодо вивчення жестової мови. І так само
Дніпропетровська область. То жителі других городов хотят приехать в Харків і поучиться у нас жестовому языку. Ну що ж, хотілося б сподіватися, що ця ініціатива, яка тут у нас, у нашому місті, у Харкові, була започаткована, щоб вона набула всеукраїнського масштабу. І тоді я сподіваюся, що дійсно щось не більш активно буде зрушено з місця. Я сподіваюся, що не останнє ми в програмі «Харків онлайн день» торкнулися цієї теми. Ми будемо спостерігати, як відбувається розвиток подій. А сьогодні, завершуючи, я хочу ще раз нагадати, що сьогодні в програмі «Харків онлайн день» в гостевому блоці брали участь віце-президент Харківської міської громадської організації інвалідів «Креавіта» Олена Шингарьова, виконавчий директор телекомпанії «Коліс ТІВІ» Тетяна Цвілая і керівник проєкту «Почуй мене», який започаткований організацією «Креавіта», Уляна Франковська. Я дякую вам за візит до програми «Харків онлайн день». Дякуємо за нагоду. І від імені всіх глядачів вдячність вам і успіхів. Спасибо. Ми продовжуємо програму «Харків онлайн день», шановні друзі. У нас попереду ще більше, ніж 20 хвилин і багато цікавого. Не перемикайте.